ефірі Дніпро Ньюз, з вами Мирослава Жилінська, вітаю. Сьогодні наші журналісти підготували для вас такі теми. Знайшли дитину у пакеті біля залізниці. Виконати немовля у Кам'янському перевезли в лікарню Дніпра. У Дніпрі на Катеринославському бульварі з'явився новий арт-об'єкт. У Дніпрі здійснили мрію мешканці вулиць Новоорлівська, Авіаційна та Солідарності. Як саме? Дивіться далі. В Україні за добу плюс 14 553 випадки зараження COVID-19. 467 людей померло, а подолали хворобу 12 384 пацієнти. Найбільше випадків зареєстровано в Києві, а також Харківській, Львівській, Одеській, Полтавській та Запорізькій областях. У червоній зоні лишаються 13 областей – це столиця Київська, Житомирська, Запорізька, Львівська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Хмельницька, Чернівецька, Чернігівська і Полтавська області. Дніпропетровщина лишається у помаранчевій, разом з нею під цим кольором лишаються Вінницька, Волинська, Донецька, Кіровоградська, Луганська, Рівненська, Тернопільська та Черкаська області. А в жовті – Закарпатська, Івано-Франківська і Херсонська. На Дніпропетровщині ж за добу коронавірус виявили у 606 жителів області. Подолали хворобу 500 людей. У місті ж Дніпро захворілих 240. Детальніша інформація за весь час пандемії – дивіться далі. Загалом у Дніпрі 48 858 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. 41 859 людей одужали, 1209 померли. На стаціонарному лікуванні знаходиться 1196 хворих, лікуються вдома 5803. В Запоріжжі місцева влада вирішила посилити карантинні обмеження через різке зростання кількості інфікованих коронавірусом. Зачиняють усі навчальні заклади, проте залишають відчиненими дитячі садочки. З урахуванням рішення регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, із 14 квітня учні молодших класів в Запоріжжі переходять на дистанційне навчання. Таким чином школярі як молодших, так і старших класів будуть навчатися дистанційно. Дитячі садки продовжать працювати в звичайному режимі з дотриманням карантинних вимог. А от станом на ранок 14 квітня в Україні від коронавірусу щепили 403 553 особи. А за останню добу вакцину отримали 15 152 людини. При цьому у Київській та Черкаській областях взагалі не зробили жодного щеплення. На Дніпропетровщині ж станом на ранок всього щепили понад 32 тисячі мешканців регіону індійською вакциною Covishield. Всі вони отримали першу дозу вакцини, із партії залишилося ще близько 3 тисяч доз. Їх планують використати вже найближчим часом. А от зараз Дніпропетровська область очікує на поставку китайського препарату CoronaVac. Його мають отримати вже сьогодні, 14 квітня. Ми отримаємо 11 560 доз вакцин. Як тільки вона заїде до області, ми обов'язково вам сповістимо. Ця вакцина буде розподілена одразу на два щеплення, тобто поділена пополам. На неї мають право в першу чергу вакцинуватися маломобільні групи населення, тобто ті мобільні бригади, які є в наших центрах первинної допомоги, будуть виїжджати додому. Вони можуть щеплити як самих маломобільних, так і тих, хто їх доглядає. А також для наших освітян, які беруть участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. І до інших новин. Вже два тижні у Дніпрі перекрита вулиця Гвардійська. Вона є важливою транзитною артерією міста, оскільки об'їзної Дніпро і досі немає. Щодня тут проходять десятки фур. Асфальтне покриття швидко зношується, тож на вулиці ведуть черговий ремонт. На якому етапі нині роботи, дізнавалася наша знімальна група. На вулиці Гвардійській ремонт розпочався 1 квітня. Зараз роботи на фінальному етапі.
І зараз ми виконуємо асфальтування, вже фінальні роботи. До цього нам було перестановлено на деяких ділянках гранітний бордюр, улаштовано вирівнюючий шар асфальтового покриття. І зараз вже другий день ми виконуємо фінальний, тобто верхній шар асфальтобетонного покриття. Попередньо співробітники КП «Дніпроводоканал», скажімо так, замінили окремі ділянки труби, яка тут насправді була аварійною через досить довгий срок експлуатації. І тепер можна вже сміливо казати, що після асфальтування через тиждень не доведеться розривати новий асфальт, аби зробити якийсь ремонт на системі водопостачання. Також хочу додати, що хтось може подумати, що це брак або якісь недопрацювання. Ні, насправді це спеціальна помітка, аби трошечки згодом комунальники, коли завершиться процес асфальтування, могли повернутися і спеціальною нашою машиною вирізати люки, встановити їх в рівень з асфальтом. Окрім ремонту дороги, тут також подбають і про безпеку людей. На цій вулиці вперше поставлять світлофорний комплекс на двох перехрестях – із вулицею Деземівською та з проспектом Свободи. Здесь будет полноценный светофор, здесь будет три пешеходных перехода, будут сделаны островки безопасности при переходе через проспект Свободы, что позволит еще более защитить наших пешеходов при переходе. Ремонт асфальтного покриття планують завершити до п'ятниці. Світлофорні об'єкти встановлять протягом декількох місяців. Марія Хребтєвська, Леонід Кибець, Дніпро Ньюс. У Дніпрі здійснили маленьку мрію мешканці вулиць Новоорлівська, Авіаційна та Солідарності про вуличне освітлення. Його тут не було кілька десятків років, і через це місцеві жителі навіть боялися виходити на вулицю вночі. Яка ситуація зараз? Дивіться у сюжеті. У Новокадацькому районі від самого ранку комунальники встановлюють освітлення. 40 років місцеві чекали на диво. Самі, з фонариком. Ні одної лампочки немає. Темнота. Якщо мені ось цей фонарик, то тут взагалі темно. Численні звернення, аби вулицю освітили, направляла і Ганна Іванівна. Жінка 70 років мешкає у цьому районі. Постійно наводить лад на вулиці, але як тільки стає темно, одразу повертається додому. Ні, ну як ви вважаєте? Звісно, бувають приключення. Тому що, во-первых, район, самі ж розумієте, який. Тому, звісно, що світ дуже потрібен був. Звісно, ми дуже раді цьому. Із офіційним листом до міськради, аби світло відновили, зверталися вкотре. Виявилося, мережі освітлення тут фактично зруйновані. В свій час дані, скажімо, опори були підключені до мереж будинків. Якщо ми підійдемо, залишилися старі коробки, де з будинку, ну, сталося те, що сталося, зруйновані мережі, і нам їх треба використовувати, тому що мешканці звертаються, нам темно, тут, і ви бачите, і дитячі майданчики є. Загалом на цих вулицях встановлять 15 ліхтарів і прокладуть близько 600 метрів нової повітряної мережі. І цього буде достатньо, аби світла вистачило на всі три вулиці. Самі ж роботи завершать наприкінці цього тижня. Тетяна Заєць, Дар'я Мізікіна, Микола Худолій, Дніпро Ньюс. У селищі Курилівка Петриківської громади завершують будівництво амбулаторії. Вже готова так звана коробка будівлі, утеплені стіни і дах. Медзаклад зводять з нуля обласним та державним коштом. В амбулаторії будуть лікарняні кабінети та денний стаціонар. Медичний корпус з лікувальними кабінетами та облаштований навіть стаціонаром. Там мешканці зможуть відпочити після крапельниць та процедур. Відкрити амбулаторію планують у травні. Нині там вже триває внутрішнє оздоблення, готують підфарбування стіни та кладуть кахель. Дуже сподіваємося, що там будуть відкриті нові кабінети, що там буде більше врачів, які зможуть приймати людей, що там буде своя лабораторія, щоб жителям не прийшлось їздити кожного разу в Петриківку чи в місто, платити якісь кошти, що все це можна би тут прийти, здати аналізи, отримати повні консультації лікарів. Ви
висвітлення важливої екологічної проблеми чи дискримінація людей за сексуальною орієнтацією. На всю Україну прославився білборд про паліїв трави в селі Орлівщина Новомосковського району. Ми зібрали думки місцевих мешканців, активістів, геїв, представників ДСНС та екологів, аби розібратися, таке мистецтво провокація чи все ж засіб боротьби з тими, хто нехтує довкіллям і спалює сухостій. Відповіді дивіться в нашому сюжеті. Білборд про паліїв трави із зображенням геїв висить у центрі села Орлівщина. Про це, вочевидь, не здогадуються герої плакату. Американський співак Ленс Бас зі своїм законним чоловіком. Селебріті, скоріш за все, б засмутилися, адже зображення з ними вже хтось облив червоною фарбою, а місцеві хочуть, щоб плакат зняли. Це не хорошо для дітей, для дуже не хорошо. А зачем вони це зробили? Я не поняла. Возмущені дуже сильно. У нас тут вся Орлівщина возмущена. Можна ж як-то по-другому, во-первых, висловлюватися правильно, ну і якщо там не подобається, що хтось там траву плаває. Ну от це взагалі кошмар. Позорище. Ну кожен думає в міру своєї розпущеності, будемо так казати. А чого ви думаєте, що це пи***, як кажуть у нас? А може це брати? Близнюки, може таке бути? Так а чого все негатив тільки ми бачимо? Автор та власник конструкції – громадський діяч В'ячеслав Горобець. Так хотів привернути увагу до проблеми пожеж у області паліїв сухостою. Адже й сам власноруч багато разів гасив такі займання. Я багато років стикаюсь безпосередньо з паліями, і на мою думку, як автора цього плакату, вони виглядають саме так. От я так бачу, я мистець, я художник, я так бачу. А то, що дехто бачить в цьому такий подвійний гомофобський смисл, ну знаєте, це ж і є справжнє мистецтво, коли кожен бачить у творі щось своє. В матеріалах ЗМІ про плакат в Орлівщині В'ячеслав бачить необ'єктивність. Постаючи на захист прав сексуальних меншин, журналісти і мас-медіа приділяють недостатньо уваги тому, що порушуються права звичайних громадян. Наприклад, право громадян на гідний рівень життя, чисте довкілля. Тим часом спільнота ЛГБТ у Дніпрі обурена. Ось що думає з цього приводу гомосексуал Костянтин. Я вважаю, що повинна бути відповідальність, просто тому, що подобні плакати, вони є для когось, можуть являтися призивом к дійству. І, звісно ж, повинно последовать опровержение для того, чтобы исключить в дальнейшем, может быть, какие-то случаи агрессии. Представник ЛГБТ-спільноти, що мешкає в Швейцарії, побачивши цю світлину, взагалі був шокований. Ця картинка, на якій зображена, в принципі, гей-пара, вона не стосується геїв як таких, а вона стосується того всім відомого слова, яке надії починається. Здивовані такій антирекламі паліїв трави і ті, хто ліквідує пожежі в екосистемах. Кожен висловлює свою думку, як він хоче висловити, але читаючи коментар власника цього бігборду і хто його створив, безпосередньо автора, то на меті він не ставив нікого образити. Більше 800 разів цього року ми вже виїжджали на гасіння сухостою. Пожежі в лісосмугах шкодять довкіллю з декількох причин. Ще у 19-му році проводились дослідження, які показали, що в той час, коли масово паляться багаття і спалюються рештки, є підвищення рівню чадного газу і може стати шкодою для малечі. Можуть загинути гніздів'я, можуть загинути малеча, савців та інших тварин, які там мешкають. Скоріш за все, саме про тварин піклувався автор білборду. Однак спеціалістка з питань гендерної рівності впевнена, реклама проти паліїв трави має гомофобний характер. Наразі ми проводимо правову експертизу з приводу того, щодо законності, і формулюємо запит до суду з приводу цієї реклами. Протягом 30 днів визначать, чи дійсно реклама гомофобна. Анна Гребенчук, Юрій Краснощок. Спеціально для «Дніпро-Ньюз». У Дніпрі на житломасиві «Сокіл» наприкінці минулого року вирубили десятки дерев, аби підготувати майданчик для будівництва. Як виявилося, незаконного. Активісти виступили проти. У березні управління Державного архітектурно-будівельного контролю скасувало дозвіл на підготовчі роботи. Проте забудовник досі не прибрав будівельний паркан. Деталі дізнавався Микита Доброславський. Цей паркан незаконний. Його на житловому масиві «Сокіл» встановили торік.
Огородили територію та почали вирубувати дерева. Через цю зелену зону проходить струмок, тобто тут є ґрунтові води. І без будь-яких дозволів на вирубку цих зелених насаджень та дерев приватним підприємством «Теотов Сервіс Прайд» було розпочато вирубку зелених насаджень та підготовчі роботи для будівництва. Огородили парканом територію для майбутнього будівництва багатоповерхівки. Рік тому знищення зелених насаджень привернуло шквал критики з боку мешканців Соколу. Ми, звісно, були занепокоєні даною ситуацією та зверталися до усіх компетентних органів, які могли допомогти нам у боротьбі з тим, щоб припинити дану незаконну вирубку зелених насаджень. Так ми зверталися до правоохоронних органів, наразі є відкрите кримінальне провадження у соборному відділі. Окрім поліції, активістам вдалося домогтися обстеження ділянки екологічною інспекцією, яка нарахувала заподіяні збитки. Направляли запити й на депутатів районної ради. Управління Державного архітектурно-будівельного контролю провело власну перевірку. Виявилося, забудовник вказав недостовірні дані, тому повідомлення про початок підготовчих робіт скасували. З 15 марта цей паркан є тимчасовим погіршенням благоустрою міста Дніпра і повинен бути видалений. Мне кажется, правильно было бы это восстановление зеленых насаждений, которые были вырублены, демонтаж ограждающих конструкций с восстановлением территории, с благоустройством, в приведение в то надлежащее состояние. В департаменті благоустрою та інфраструктури міста кажуть, до них не зверталися, дозволів не надавали. Без дозвільного документу, без акту обстеження та без рішення виконкому, який має бути в такому випадку, якщо забудовник проводить якісь роботи з видалення дерев, не є законним. Побудувати нову багатоповерхівку таки зможуть, якщо забудовник правильно оформить документи. Тоді жителі району залишаться без дерев та сумнівною забудовою, поки чекаємо на зникнення паркану. Микита Доброславський, Ігор Ягольник, Дніпро-Ньюс. Народила та виконала у смітник. У Кам'янському після пологів горе-мати залишила дитину просто неба. У брудних ганчірках та поліетилені його знайшли перехожі. Були певні, дитина мертва. Історію немовляти, який провів на вулиці кілька годин і дивом вижив, розкаже Тетяна Заєць. Ну, от це якраз той мальчик, який був знайден сьогодні вночі в Кам'янському. У палаті інтенсивної терапії центра Руднєва лікарка Світлана Дробич розповідає про стан немовля, покинуте на вулиці. Дитині пощастило вижити після тривалого перебування на холоді. Состояние малыша все-таки тяжелое за счет переохлаждения, за счет признаков инфекции. Пока не получится его кормить, он будет получать внутривенное питание. Хлопчик вагою 3 кілограми та зростом 51 сантиметр потрапив до лікарів дуже слабким. Потребує антибактеріальної терапії, щеплень, але він доношений і не має відхилень. У центрі Руднєва додають те, що така слабка дитина доїхала до них живою – щасливий випадок. В родильний дом Кам'янського бригада, виїзна бригада ненатальна нашого центру виїхала за другим тяжелим новорожденим ребенком. І, відповідно, в этот період якраз і був обнаружен наш мальчик неізвісний. І, відповідно, бригада прийняла рішення транспортувати немедленно обох дітей в центр матері ребенка імені Руднєва. Саме тут, поміж гаражів та залізничною колією, і було знайдено пакет із брудними речами, в якому знаходилося немовля. Його першим побачила дівчина, яка вигулювала тут собаку. Вона і викликала поліцейських та карету швидкої. Місце, де знайшли дитину, малолюдне та засмічене. Немовля лежало загорнутим у брудні ганчірки та поліетилен. І якби його не вчуяла собака, дитина б замерзла на смерть. Поліцейські прийняли рішення негайно доставити немовля до пологового будинку. Медики оглянули дитинку та повідомили, що це хлопчик, приблизний вік його декілька годин. Тобто дитинка народилася в день його знаходження. Першими дитину оглянули у пологовому будинку 9-ї лікарні Кам'янського. Лікар-неонатолог Яна Вершиніна приймала немовля. Говорить, за 15 років роботи у її практиці це перший такий випадок. Ніяких супроводительних документів, які б нам допомогли, з ним не було. Степень моєї тривоги понятна за здоров'я малыша, але в той же час, після того, як оказали допомогу, з'явилася впевненість, що цей дитина виживе і справиться.
с теми проблемами, которые предоставила ему жизнь. У центрі Руднєва дитина перебуватиме ще кілька місяців до повного одужання. Поки лікарі б'ються за здоров'я немовляти, у поліції уже вигадали йому ім'я – Кирило Євгенович. Його назвали іменами поліцейських, які прибули на цей виклик. Тетяна Заєць та Микола Худолій. Дніпро-Ньюс. На цьому ми ставимо крапку. Я з вами прощаюся. До завтра.